Про це, про ініціативи, про кешбеки національні говоримо далі з Іллею Несходовським, керівником аналітичного напрямку мережі АНС. Пане Ілля, вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Як ви ставитеся до такої ініціативи? Ми, до речі, це не те, що багато обговорювали. Український національний кешбек. Що таке кешбек? Це коли ти купляєш українське якесь там виробництво, якийсь товар, і тобі за це ще і гроші держава повертає. Нібито цікава ініціатива, але як воно спрацює? Ну, я вважаю, що зараз в умовах війни це недоцільна ініціатива. Якщо вже розглядати питання, яким чином покращити умови для українських виробників, то це питання в першу чергу закупівля товарів у українських виробників за відповідними тендерами. Тобто, іншими словами, наприклад, купувати для нашого війська ті ж самі одяг, той же самий турнікети або навіть шкарпетки треба у українських виробників. Гроші мають залишатися в Україні. Це набагато більше і краще буде підтримка для них, ніж, наприклад, цей кешбек. По ньому є багато питань. Питання те, як буде акумулюватися кошти, яким чином рахуватися. Я переконаний, що ця складна система просто-напросто призведе до того, що навіть маркуючи відповідні товари українськими позначками, воно не змінить суттєву ситуацію, не призведе до збільшення надходжень до державного бюджету. Ми маємо спрощувати умови для українського бізнесу. Ми маємо покращувати їхнє кредитування. На сьогоднішній день кредити складають 20-30%. Звичайно, за такі кредитів розвитку українського бізнесу буде неможливим. Якщо розглядати питання підвищення податків, то яке було відповідно окремі ініціативи вами анонсовані, є питання те, що пропонує Міністерство фінансів. Міністерство фінансів зараз розглядає якраз збільшення податкового навантаження на українських виробників. Звичайно, це призведе до зменшення їхньої конкурентності у порівнянні з імпортним товаром, а це означає зменшення обсягів їх реалізації. Тому в цілому поки що я до цієї ініціативи відношусь дуже скептично і вважаю, що під час війни витрачати 45 мільярдів гривень для цієї ініціативи точно є недоцільним. Просто мені не зрозуміло, дивіться, якщо 45 мільярдів на це закладено, так віддайте їх відразу Збройним силам України і не запроваджувати податки на ці ж самі 45 мільярдів. Ну, тому що це дивна ситуація. Ми з однієї кишені забираємо, а потім в іншу кладемо, але значно менше, ніж забрали. В цілому я погоджуюся з вашими словами. Дійсно, ви забираєте у українського бізнесу, хочете забрати 200 мільярдів гривень, так, зібрати додаткових податків, щоб покрити відповідні нестачу коштів. А з іншої ініціативи ви фактично даєте 45 мільярдів. Тобто якийсь такий перерозподіл, несправедливий перерозподіл, з моєї точки зору, на користь від одних там продавців чи виробників продукції, на користь інших. Тому це є, особливо в умовах війни, якось дійсно неправильно. Тобто, якщо ви хочете, дійсно, не треба збільшувати податки. Якщо закладені ці кошти щодо підтримки українського виробника, то є набагато більше інших ініціатив, які можуть покращити умови ведення бізнесу в Україні, ніж повернення споживачам, які потім нібито мають купити так само українську продукцію. Ще раз, складна система, заплутана, а саме головне, з дуже невизначеним результатом, що держава від цього хоче отримати. Знаєте, ще момент такий цікавий. От, ми кажемо про те, що цей кешбек має змусити споживачів купляти українське. А от наскільки я знаю, не треба змушувати споживачів купляти українське, тому що ми скучили за українським тим товаром, який був або зник з прилавків, тому що через зруйновані від виробництва. Знаєте, з якою радістю я побачив оцей томат чумак? Я його коли побачив, його рік, якщо не помиляюсь, не було на прилавках магазинів. А він тут з'явився, все, я купляю тільки його. Я не хочу купляти нічого імпортного, тому що мені подобається наше. І неважливо, чи буде мені держава за це повертати гроші, чи не буде. Там ту копійчину. Це не важливо. Ти купляєш, тому що ти патріот, ти хочеш допомогти своїй країні. А от такі ініціативи, які змушують бізнес або навіть в тінь уходити, або навіть така ініціатива, дякувати Богу, що її відкликали, налог, податок на бездітність, це взагалі насправді дуже якась незрозуміла річ. І людина, яка це пропонувала, я не знаю, чим вона думала. Я не знаю, тут
у депутатів дуже часто цікаві ініціативи. Іноді ти розумієш, що вони не прийдуть, але сам факт реєстрації такої ініціативи показує логіку мислення. І у багатьох, хто приходить потім до влади, вона якась дуже зіпсована. А з приводу того, як підтримати українських виробників, є, наприклад, програма 579. Так. Так ось, за цією програмою основне кредитування здійснюється або сільського господарства, а ми знаємо, що сільське господарство, воно переважно йде на експорт. Тобто це не для українських споживачів, тобто якась частина йде для українських споживачів, але переважно на експорт. Далі потім другий момент – це питання торгівлі. Торгівля, знову ж таки, це торгівля переважно в тому числі імпортними товарами. А кредитування, зокрема, наприклад, переробників, українських переробників, складає лише тільки 13% від загальної суми кредитів, які видає держава за цими пільговими програмами. Я вважаю, що це треба змінювати. Пільгові програми для українських виробників мають складати більше половини, як мінімум, тобто 50-60%. Торгівля, яка зараз високорентабельна, у них є достатньо прибутку, у них достатньо є можливості платити за тими ж самими комерційними ставками. Навіщо їх іще кредитувати за програмою 579? Сільське господарство, я погоджуюся, але знову ж таки, є сільське господарство, яке розташоване в центральній частині України, і вони не постраждали від цих обстрілів, від війни, а є відповідні фермерські господарства, які розташовані на деокупованих територіях, де є розміновані території, де є відповідний ризик, де є відповідні збитки, які вони отримали. Їх, звичайно, треба кредитувати за пільговими програмами. Но на даний момент держава не проглядає, яким чином краще покращувати роботу українських виробників. Це було б критично важливим моментом, яке в сьогоднішніх умовах підтримало б українського виробника, і ми б купували більше української продукції. Пане Ілля, якщо зараз бюджету треба 200 мільярдів гривень для того, для кінця року, про це принаймні каже і уряд, про це каже і голова комітету Верховної Ради саме з економічних і фінансових питань Данило Гетманцев, 200 мільярдів, навіть трошки більше він суму назвав, там, до 300 мільярдів. І називається спосіб – це поповнення саме через податки. Але, не знаю, може є інший спосіб, може підняття економічної активності підприємців, може, якщо не зробити більше навантаження, а навпаки, розширити базу оподаткування, тобто, щоб більше людей платили або більше людей заробляли. Тому що на сьогоднішній день збільшення податків не призведе, на мій погляд, це не може призвести до того, що люди стануть багатшими. Окей, навіть якщо і ВВП номінально буде вищим, а це ж... Вибачте за таке ВВП, які у нас є за рахунок зовнішніх вливань, на хліб не намажеш? Ну, я би наступне звернув увагу. Перше, це політика Національного банку. Нещодавно вийшла стаття Гонтарева, яка якраз говорить, що бюджет втратив 200 мільярдів гривень від неправильної політики Національного банку. Я про це говорив. Перший момент – це висока облікова ставка. Висока облікова ставка – це означатиме високі ставки по облігації внутрішньодержавної позики, а ставки для Національного банку взагалі пов'язані з цією обліковою ставкою. Фактично, сам Національний банк собі визначає прибутковість по облігаціям внутрішньодержавної позики. Це абсолютно неприйнятні умови, їх необхідно змінювати. Далі питання курсу. З якихось причин курс тривалий час і утримувався, і навіть був зменшений від того курсу, який був зафіксований 36,6, був зменшений до рівня 35,9-36 гривень за долар. На цій операції держава втратила більше 50 мільярдів гривень. Далі питання програми 579. Облікова ставка впливає на комерційну ставку кредиту. Як результат, висока облікова ставка призводить до більшого відшкодування за програмою 579. Це все обумовлено просто величезну прибутковість, аномальну прибутковість банківської системи. Вони за всі роки незалежності не отримували такий прибуток, який вони отримали прибуток під час війни. Тому в цьому контексті перший крок. Другий крок – це питання боротьби зі схемами. Уже вказувалося, є питання контрабанди, є питання підакцизних товарів, тютюну, там втрата біля 30 мільярдів гривень, є питання алкоголю – 8 мільярдів гривень, є питання бензину – там 10 мільярдів гривень. Загальні сукупності, якщо належним чином буде працювати Бюро економічної безпеки, це від 40 до 50 мільярдів гривень додаткових надходжень до державного бюджету. Далі потім питання самих податків.
На першому місці щодо меншого впливу на економіку – це питання додаткового імпортного мита. Можна вводити, це покращить внутрішню якраз конкуренцію українського виробника з імпортною продукцією і наповнить державний бюджет. За минулий рік загальний імпорт склав 68 мільярдів доларів. Як результат, 5% – це приблизно десь 3 мільярда доларів додаткових надходжень до бюджету. По сьогоднішньому курсу це 120 мільярдів гривень додаткових надходжень до державного бюджету. І вже не потрібно буде тиснути ні на безпосередньо споживачів через збільшення військового збору, не на підприємців через збільшення для них встановлення розміру військового збору в розмірі 5%, не на виробників через збільшення теж самого податку на додану вартість на 2%. Далі потім це йдуть непрямі податки, акцизи і ПДВ. Далі потім уже прямі податки, але вони є найбільш шкідливими для економіки. Люди отримують менше грошей менше витрачають, відповідно зменшується загальний обсяг виробництва країни, що негативно в цілому впливає на економіку. Пане Ілля, дуже дякую, насправді. Тобто варіанти все ж таки є, і не тільки піднімати податки. Дякую за цю інформацію, вона важлива. Ілля Несходовський зараз був з нами на прямому зв'язку, керівник аналітичного напрямку мережі АНС.